Так, наступна наша з вами лекція вона буде присвячена мові програмування АР. Познайомимось з нею, якісь основи її. ну Сильно заглиблюватися в неї не будемо, тому що насправді часу, відверто кажучи, не дуже у нас з вами багато. Я подивився, що там залишилося, здається, тільки пару лекцій. Хочеться хоча б щось з вами встигнути поробити. Зміст наступний. Розкажу, з чого складається, які основні особливості є. Як з цією мовою програмування можна працювати, які особливості, ну і тому подібне. А які пакети нам будуть потрібні? Тобто, минулого разу я вже розповідав про пакети, розказував, що у нас є такий додатковий функціонал, цей додатковий функціонал нас поставляється разом з пакетами, ну, і там буде потрібен здебільшого сьогодні базовий функціонал мови програмування, тобто він вже встановлений з коробки, і трошки буде потрібен DPIR. d це, скажімо так, пакет, який займається маніпуляцією з даними, якраз для того, щоб. Переводити дані в охайний вигляд для того, щоб створювати нові стовпчики. Ну, коротше, пакет, який, ну, грубо кажучи, такий Excel у світі програмування. До речі, на нього багато хто орієнтується. А, ну, і він досить приємний, зручний, тому що в нього синтаксис дуже схожий на SQL. Якщо ви знаєте мову запитів SQL, то з ним вам, в принципі, буде працювати досить зручно. Так. Секунду налаштую, щоб вам було легко до мене сюди в групу заходити. Так, є. А Основні концепції умови програмування R зараз ми з вами розберемо. Ну, Відповідно, ну, якщо захочете, я можу, в принципі, все те ж саме демонструвати в RStudio, а можу просто у вигляді от, презентації демонструвати. Тобто арифметика в програмування R, вона вже вбудована з самого початку, тобто, всякий простий функціонал, він є одразу. Тобто, там написати 1 плюс 2, результат буде даватися відповідний. Значить, віднімання дівання стандартний, мінус і слеш, степінь. У вигляді доміка, такого я обичаюся одну хвилинку треба відповісти на дзвінок. Це дуже важливо. Секунду. Бачаюсь. Поїхали далі, значить, плюс-мінус стандартне, ну і враховуючи те, що програмування розрахована якось, якраз на те, щоб проводити різноманітні маніпуляції з даними, то порядок математичних розрахунків тут зберігається адекватний. Тобто, спочатку буде множення ділення, степені і тому подібне, тільки після цього вже буде плюси і мінуси. Тобто, відповідно, необхідно правильно вказувати рядочки і дужки. З якими ви хочете працювати. А, крім того, є у нас ще два оператори. Це цілочисельне ділення і залишок відділення. Ну, відповідно, якщо у нас є 100 хвилин, оцей оператор цей запис він означає, скільки у нас цілих годин буде, якщо ділимо на 60, скільки у нас цілих годин у 100 хвилинах. Ну, відповідно, відповідь буде одиничка. Отакий оператор. Два знаки відсотка. Це оператор, скільки залишилось. Ну, відповідно 100 поділити на 60, скільки у нас там ще залишку? О, залишилося. Тобто такі штуки вони вбудовані, ніяких додаткових пакетів не потрібно встановлювати. Все працює, все окей. Вам підходить такий варіант лекції: чи потрібно код демонструвати? Ну, типу лайфкодінгу в Варстудію? Як ви бажаєте? Ну, поки все зрозуміло, і приклади легкі. Чую. А, кажу, поки все зрозуміло, приклади легкі, тому поки так нормально. Окей. окей. Логічні оператори, да, тут треба буде виправити мені. вибачайте, трошки поспішав готувати вам цю лекцію. А, значить, Логічні оператори порівняння. Ну, стандартні, це більше, менше, більше дорівнює, менше дорівнює, або і подвійний знак дорівнює. Ну Відповідно, в результаті нам буде повернений бінарний бінарна відповідь або true, або false. Причому хочу звернути увагу, що true та false вони обов'язково записуються великими всі великими літерами. Ну, якщо буде якщо ви десь там будете потім використовувати, захочете перевіряти, які на false або true, то необхідно або використовувати бінарну зміну, то необхідно записувати їх або великою літерою, просто. Або F, або T, або якщо захочете писати повністю, то треба все писати великими літерами. Це особливість мову програмування в порівнянні з іншими. Ну, хоча, в принципі, в інших так само, в, в питоні там false прописною, і перша заглавне йде. Ну, і, Відповідно, одиниця більша за двійку false, одиниця більше за двійку, та одиниця більше за п'ятірку, знак end. Це означає, що має виконуватись і то, і то, ми отримаємо false. Ну, тому що одночасно не виконуються дві умови, відповідно, нам повертається false. Не дивлячись на те, що в правій частині у нас наче умова виконується, але тут true, тут false. Верніше вибачаюсь, тут false, тут true. Ну, відповідно, нам повертається false. Знак «оператор або. Я думаю, що ви з ним вже маєте бути знайомі. він багато де зустрічається. Ну, відповідно, у нас тут false, тут true. Ну, відповідно, одна з умов виконується, значить, все окей, повертається true. Ще є функція is true чи правда. Як варіант можете використовувати ще такі. Рідко насправді така функція використовується, але просто вам для демонстрації і научності нехай буде. Окей, okay. поїхали далі. а Ну і докладніше я тут залишив для вас посилання. Єдине, що посилання, я бачу, треба щось переробити, працює. да Логічні оператори. І бачимо. До речі, по документації я не пам'ятаю, вам розповідав чи ні. Коли відкриваєте ВарStudio, у вас там в правому нижньому куті з'являється віконечко з хелпом. Запис читається наступним чином. Тобто, це, грубо кажучи, Група функцій і з якого пакету. Ну Тобто BASE це означає, що це базовий функціонал, який є вбудованим з коробки, у нас є з мовою програмування R. Так, є. Посилання підправлю. Але тут є певні особливості. Значить, порядок пріоритету. Ну, по-перше, у нас є така специфічна штука. Що при стандартній арифметиці логічні висловлення мають суворий порядок пріоритету. Ну, Тобто логічні оператори там більше або подвійний знак дорівнює, Це подвійний знак дорівнює. Це не великий знак дорівнює, це подвійний знак дорівнює, будете, ну, HTML просто так в мене... презентації, вони в HTML, для того, щоб я міг вам шарити їх в інтернеті. ну, Такий запис. Ну і відповідно, коли ми використовуємо оператори та або і або це може бути певною проблемою. Чому? Ну, наприклад, у нас ось тут одиниця більше за 0,5, начебто окей. І одиниця більше за двійку. Начебто, мало прочитатися так, але насправді так не працює. Чому? Тому що. Мова програмування R просто праву частину читає разом, і вона там просто повертає тру. Ну, і відповідно, нам в результаті повертається true. Ну, Такі специфічна ситуація, як від цього позбутися. Ну, насправді просто треба розписати цей запис у вигляді такого довгого рядочка. Тобто порівняти і ліву і праву частину окремо через оператор А, є. Е. Заперечення. Для заперечення використовується знак Оквику. Ну, Відповідно, ми можемо перевірити, наприклад, чи є у нас серед послідовності значень від 1 до 10, чи є у нас пропущені значення uh, NA. Ну, відповідно, функція IsNA повертає нам true або false. Ну, або Not is NA. Тобто, немає, чи не, немає пропусків. Трошки складніше складніше висловлюватися, але з точки зору програмування, тут, начебто, запис досить простий. Ну Відповідно, бачимо, що пропусків у нас немає. А, все, окей. Для, якщо захочете, можете спробувати ще й отаку, отакий запис. Негей це заперечення, із NA від 1 до 10. Тобто навіть таку штуку можна створювати, але насправді найчастіше просто використовуються отакі варіанти запису. Матчинг uh, значень. Досить ш крута штука, котра використовується якраз в Data Science, коли нам необхідно там проводити якісь маніпуляції з даними. Це такий матчинг значень, uh, оператор ІМ з відсотками. В чому його особливість? Тобто ми питаємо, чи є, ось тут приклад досить простий і зрозумілий, чи є у нас четвірка у послідовності значень. Ну, відповідно, четвірка є у значенні від 1 до 10, це у нас вектор з кроком 1 автоматично буде створюватися. Тобто такий запис означає вектор від 1 до 10. А, відповідно, все окей. Якщо ж ми будемо шукати четвірку всередині від 5 до 10, то буде повертатися фоз. Оце цей оператор бажано запам'ятати, тому що ми з ним будемо ще знайомитися, і він гнучкий і буде нам допомагати не плодити код у вигляді там, простині, а досить швидко і о -о охайно працювати з даними. А, Насправді, в мові програмування немає еквіваленту зворотнього, тобто not in, в деяких випадках інколи, але рідко, дуже рідко бувають такі ситуації, коли хочеться е, знайти, чи, чи не немає да, всередині якоїсь послідовності значення або там, назви стопчиків якоїсь там особливості. Е, як це можна зробити? Ну, насправді, можна створити власне, свою власну функцію. Ось таким ось такою штукою. Да? А, я створив. Ну, насправді тут треба було записати не до рівня апаратор присвоювання. Пам'ятаєте, оператор присвоювання Пам в мові програмування R це стрілочка вліво або вправо. В даному випадку необхідно було записати її в комбінації, швидка комбінація, клавіш, це Alt-мінус. Ну, Я просто залишив вже тут дорівня. Потім виправлю. А, і ми таким чином створюємо власну функцію. Власну функцію, яка буде у нас називатися. NI. Хай буде, ну я просто захотів так записати. Ну і не забувайте, що для того, щоб створити специфічний запис, я тут такі бектіпи використовую. Ну і відповідно, тепер ми можемо використовувати цей е, новий власне, створений оператор для того, щоб е, перевіряти, чи не немає всередині е, послідовності значень від 5 до 10 нашої четвірки. Ну і бачимо, що в результаті ми повертаємо true Все окей, все працює. Хоча насправді можна там створювати через е, кастомні функції. Ми з ними ще трошки пізніше будемо знайомитися. Е, порівняння. Е, порівняння працює тільки зі подвійним знаком дорівнює. Чому? Тому що нагадую, що в мої програмування R у нас є декілька альтернативних варіантів присвоювання. Один із них це знак дорівнює одинарний, і, відповідно, таке порівняння працювати не буде. Відповідно, буде повертатися. Попередження, ну, навіть не попередження, це ерор, це помилка. Що, ну, коротше, не можна, не можна так робити, тому що одиничка не може дорівнювати. Ну, ми не можемо присвоювати одиничку число одиничка. Є. Yeah. Відповідно, необхідно використовувати подвійний знак дорівнює. Ну, відповідно, якщо використовуємо подвійний знак дорівнювання, такі оператор зустрічається в багатьох мовах програмування, все буде працювати окей. А, оператор. Заперечення це знак оклику дорівня. Ну, HTML генерує тут у вигляді закресленого, закресленого знаку дорівнює. Просто пам'ятайте, що насправді тут має бути запис знак оклику дорівня. Ну, HTML так рендерить у моїй презентації. Є. Що буде, якщо ми будемо порівнювати, наприклад, ось такий запис? Тобто є специфічна ситуація, начебто у нас ліва частина і права частина дорівнюють один одному? Насправді є е, особлива ситуація роботи ару з е, числами плаваючою точкою, тобто не цісельними якимись значеннями, а там з якими значеннями після коми? Е, Записами після коми, відповідно, в нашому випадку ця штука працювати насправді не буде. Чому? Ну, тому що насправді в оперативній пам'яті оці записи вони зберігаються якимось там певним округленням, і відповідно вони мають специфічний клас. Тому насправді це, взагалі, така специфічна штука з точки зору роботи з пам'яттю. Можна про це почитати за наступним посиланням. А, ну і для чого це взагалі було створено в мова програмування? Для того, щоб там позбутися несподіваної поведінки при роботі. А, в мові програмування є окремий клас, як записуються ці ціли... очі, ми примусово можемо записати ці чисельні значення. А, якщо буде потрібно, ми ще будемо з ними знайомитися. Тобто, отака ситуація, це нормально, що не буде порівнюватися і що не буде. Тобто буде повертатися false. Це окей. Так може бути, нічого страшного. А Як з цим боротися? Ну, для цього у нас є функція OEqual. equal для того, щоб ми могли порівнювати числа з плаваючою комою. Ну, відповідно, там є два, два аргументи. Перший аргумент, другий аргумент, і ми бачимо, що все окей. Тобто, тут відбувається певне округлення. Присвоювання. А, щей не розповідав. Ну, як бачите, може щось я забув. Так, і тут треба буде перебрати. Щось я не дописав. Так, є у нас В моєму програмування R є у нас декілька варіантів присвоювання. Це стрілочка, знак дорівнює, причому присвоювання може бути стрілочкою як в ліву сторону, так і в праву сторону. Так, тут я написав. Зноску таку, да, що стрілочка записується як знак о, менше мінус. І в RStudio – це комбінація клавіш Alt та мінус. Е, зручна штука швидко записується. І що головне, якщо ви пишете код, то ці оператори вони одразу їх видно. Одразу їх видно, ви одразу розумієте, що у вас буде відбуватися. Коли просто у вас в коді там залишається тільки знаків дорівнює, це. Ускладнює читання коду, і в деяких випадках стає незрозуміло, що там взагалі хотілося отримати в результаті. А, да, ми можемо стрілочкою вказувати напрямок, призначення, присвоювання. Ну, в нашому випадку, зараз ми. 10 плюс 5, тобто цей результат присвоюємо у змінну А. Ну, як я захотів, щоб вона зберігалася в оперативній пам'яті під змінною А. Ну, і бачимо, ми викликаємо Ашку, нам повертається 15. Насправді, аналогічно ми могли б зробити і навпаки. Є у нас оператор присвоювання в праву сторону, тобто так само, тільки мінус більше. Комбінації клавіш вбудованої немає, але в Арстудіо це можна все налаштувати. Там є хотке, все можна налаштувати. Якщо захочете, можете там собі кастом щось зробити. Ну, Відповідно, тепер ми вже присвоюємо ліву частину в праву частину. А якщо б тут використовувався знак дорівнює, ця б штука вже не працювала. А, насправді такий запис досить рідко використовується, хоча, в принципі, використовується. А, де він може бути використаний, коли у вас є якийсь пайп. Послідовність, якась певна, довга послідовність якихось певних операцій, з роботих даними, і ви хочете результат в кінці десь зберігти. Ну, можливо, в кінці ви захочете написати, що там якісь агрегації, групування даних, і в кінці ви хочете зберегти весь цей датафрейм, побудований у якусь зміну. І відповідно, можна зробити наступним чином. Хоча на практиці краще все ж таки на самому початку, тобто спочатку вказуєте зміну, а потім вже. Пайп ваших функцій. Зберігайте, записуйте. Ну і потім, ну, коротше, по різному можна писати, по різному, можна писати код в моїй програмування. І все одно. А, присвоювання зі знаком дорівнює Так само буде працювати, але тільки в тому випадку, коли а, зміна, до котре ми будемо присвоювати, буде знаходитись ліворуч від знаку дорівнює Праворуч працювати не буде. Ну, зрозуміло. Який оператор присвоювання використовувати? Насправді проблем жодної не буде, якщо будете використовувати і той, і той. Але е, хочу заздалегідь сказати, що, скажімо так, в Спільноті користувачів мови програмування, прийнято все ж таки користуватися оцими стрілочками. Це зручніше, це логічніше, і це одразу видно, що ви хочете зробити і де ви хочете зробити. Чому? Тому що, коли ви, наприклад, захочете до вашого датафрейму будувати якісь нові зміни, то там якраз використовуються знаки дорівнює. А відповідно, якщо і там дорівнює, а там десь «Стрілочки», ну, коротше, починається якась певна плутанина. Якщо по всьому коду дорівнює, не завжди буде зрозуміло, де у вас присвоювання а, в якусь певну зміну. А якщо використовуються стрілочки, це, очевидно, одразу каже, що ви хотіли там зберегти в якусь назву, в якусь зміну, якесь конкретне значення. Тому, взагалі, я прошу вас використовувати саме стрілочки. Ну, по-перше, це є швидкий хваткий альт-мінус швидко, зрозуміло, читаємо код, все окей. Поїхала далі. Справочка, де шукати у нас справку по функціоналу. Ну, само собою, що в нас є багато функцій, і, як я вже жартував, що для того, щоб почати вивчати якісь мови програмування, необхідно спочатку вивчити англійську мову, принаймні на якомусь базовому рівні. Ну, відповідно, документація вся англомовна. Більшість підручників з будь якої мови програмування краще використовувати саме англомовні, і відповіді на питання на свої проблеми так само краще шукати англомовно. Тому що ну, тому, що так буде швидше, ніж ви будете шукати якусь вашу проблему, яка у вас виникла російською або. Українською мовою, це витрате значно значно більше часу. І ще окремо хотів би зазначити, що коли ви встановлюєте RStudio, там є варіант встановлення локалізації там, російською або українською. І я дуже хотів би, щоб ви цим не користувалися, тому що коли у вас будуть якісь певні проблеми виникати при роботі з кодом, ну, тобто там, ерори якісь будуть виникати, вони будуть пер перекладатися російською або українською мовою. І потім. Починаються проблеми, тому що в більшості випадків на Stack Overflow, да, я сподіваюся, що вам знайомий цей сайт з відповідями на питання. Там частіше все ж таки легше знайти. Англомовну відповідь на ваше питання. Відповідно, я вас запрошую все ж таки використовувати все на англійській англійською мовою. Все використовувати. І Windows краще англійською мовою, і папочки називати англійською мовою. Ну, коротше, все-все-все краще використовувати англійську мову. Тому що і мова програмування з кирилицю досить часто бувають конфлікти. З інкодінгом бувають проблеми. Ну, коротше, керивиця і програмування... Є нюанси, є нюанси. А, так от де шукати справку? Ну насправді справку можна шукати декількома. З варіантами. Ну, по-перше, можна просто написати функцію Help, і всередині функції Help написати ту функцію, котра вас цікавить. Ну, в даному випадку, наприклад, Help, ми шукаємо документацію по функції Pod, яка відповідає за базову візуалізацію мового програмування. Інша альтернатива це просто в консолі написати знак ок, знак питання після цього назву функції. Відповідно, буде відбуватися те ж саме. І найпростіший той варіант, котрим я користуюся. Постійно це натискання просто клавіші F1. Ось у вас там да, в Studio написана якась частина коду. Ви хочете подивитися документацію, як там аргументи розташовані, які аргументи взагалі функції знаходяться, якісь приклади. Я просто клацаю на в самому скрипті. Я клацюю на назву необхідної мені функції, тобто навіть не виділяю, а просто клацаю в В кінці, на початку, в неважливо. Ну просто класно, бо тут в поти, натиснув клавішу F1 і. Аналогічно, тобто три варіанти призводять до одного того ж самого результату. Повертається нам справка по документації. Єдине, що я звертаю увагу, що якщо працюєте з ноутбуку, то подивіться, будь ласка, уважно, яким чином у вас дефолтні налаштування функціональних клавіш на клавіатурі. Тобто ці F1, F2, F3, F4, що з ними відбувається? Ну, тому що там, наприклад, в мене це F1 працює нормально, але на ноутбуках там досить часто буває там або. Прийти в спящий режим, да, або там, відкрити пошту, або що ще, кнопка додому. Ну, коротше, всякі штуки там можуть бути налаштовані. Або в деяких випадках там, необхідно все ж таки буде використовувати F 1 F1. Це там коріше, яка розширює функціонал клавіатури. Тому звертайте на це увагу, користуйтеся. Я користуюся F1. Тобто весь час писати там в консолі знакомика або help, ну, мені незручно, мені ква Записати функцію, натиснути F1 і одразу отримати результат, подивитися функціонал і що там знаходиться. До речі, по справці, по документації, по функціоналу, да по певних функціях. Давайте на всяк випадок покажу. Давайте напишу под. От я натискаю F1, кажу, що Мені повертається справочка. Є у нас функція плот, і зверніть увагу, з чого вона складається. Ще раз, у нас є функція, з якого пакету у нас прийшла, є опис опис самої функції, як використовується, де які аргументи там використовуються, і в кінці, зверніть увагу, обов'язково буде приклад використання цієї функції. Це стандартна форма для документації мови програмування R, який би пакет ви не завантажили з крану. Тобто з офіційного репозитарії, вони всі будуть структуровано однакові. Тобто, спочатку опис, з якого пакету, і так далі. і так далі, Деталізований опис, з чого складається ця функція, як нею користуватися, і завжди в кінці буде приклад використання. Це дуже зручно, тому що це гарно, коли є структурований функціонал, який стандарт для, для справки, для документації. Так, як можна, наприклад, закоментувати якусь певну частину коду? Ну, от представте собі, що ви якусь там частину коду писали, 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 а потім бачите, що ну, наче цей код вам ще може, може знадобитися в майбутньому, а може ні. Зараз він вам не потрібний. Тобто просто його видаляти не дуже хочеться. Чому, тому що потім його можливо необхідно буде заново переписати. Max. Що ]ant. можна зробити? Правильно, закоментувати цю, цю частину коду. Як це зробити? Для цього просто використовується комбінація клавіш. Ну, можна вручну просто прописати на кожному рядочку знак дієзу або решітки. Да? А найпростіший варіант комбінація клавіш ctrl c Якщо показати, як це виглядає, ну ось просто давайте под і хай там щоб буде пардай. Я можна просто виділити частину коду, натискаю Ctrl-Shift-C, і в мене закоментовується вся частина коду. І так само е, розкоментовується. Тобто я можу туди, сюди, скільки завгодно разів. Да? Тобто це дуже зручно, коли не хочеться видаляти якісь там помітки собі залишати. До речі, коментувати код. Це дуже класна традиція, якої в багатьох компаніях взагалі в чаті там б'ють по руках, якщо ви не пишете, що там відбувається. Тому що потім, коли навіть ви свій код будете розбирати там, через рік, через два, стає не завжди зрозуміло, що ж ви тут робили. Тому дуже бажано писати коментарі, розвернуті коментарі і правильно структурувати, що у вас там відбувається в вашому коді. Це дуже дуже гарна навичка. Екзамлс. Є функція ще екзампл. Ви можете, ну, давайте подивимося, як це виглядає. Просто скопіюю, ставлю сюди в консоль, натискаю, і бачимо, що мені повертається, як виглядає. Ну, наприклад, в спіт ми записуємо зміну спіт в Дістанс записуємо з датасету Setu Cars дистанцію. Ну і далі будується графік. Ось так він виглядає. Ну, коротше, тут далі різноманітні приклади, як можна використовувати дану функцію. Насправді це вбудована, вбудована стандартна, да? стандартна візуалізація мого програмування, а вона найкраща. Я вам на перших виквіцях вже показував, що там є у нас GPO 2, з яким краще працювати який чудовий і досить гнучкий. Вінєтки. Є ще така штука, як вінєтки. Вони зберігаються а, на репозиторії екран. Ви можете з них. Їх почитати, що, що таке взагалі вінєтка. Вінєтка це такий документ, як в HTML-варіанті, швид... за допомогою нього ви можете швидко знайомитись з функціоналом якогось певного пакету. Вони ж ці вінєтки є до певних пакетів. Ну, наприклад, є у нас Дпляр. Я можу написати тут вінєдка Дпляр. І ось мені в HTML. Відкривається, ну, це ж хімелі, насправді, документ, відкривається такий, знаєте, стислий конспект по діплояру, Як ним користуватися, описи і тому подібне. Да? Всякі ж штуки, різні функції розписуються, чим вони займаються, що вони роблять, з прикладами, з візуалізаціями, з усіма цими штуками. Всі ці ж самі вінєтки зберігаються. Пан Діплаяр, є у нас репозитарій екран, це офіційний репозиторій мови програмування R, і ось дивіться, є розділ вінєтки. І насправді до діплаяру цих вінєток існує дуже-дуже дуже багато. Тобто є вінєтка From Base R to у Діплаяр, колвайс, коротше, тут багато-багато різноманітних документацій є. Тобто, для того, щоб швидко ввійти в курс роботи з якимось певним пакетом, читати вінєтки це чудовий шлях. Тому що це найшвидший варіант, як познайомитися з функціоналом певного пакету. Це дійсно найшвидший варіант. Тому запрошую використовувати він'єтки. Ну, в RStudio не дуже приємно їх читати, тому краще заходити на екран і там шукати певні, певні відєтки. Якщо пакетів нагадую, що в моїй програмуванні R існує дуже, дуже багато для різноманітних задач, ви можете там просто написати R, package там і далі. Якусь назву Finance, наприклад. Да, і у вас буде певний перелік е, пакетів, які займаються фінансовими якимись розрахунками в, за допомогою мови програмування R. І, як, правило, це буде посування якраз на репозиторій екран, хоча може бути ще й на гітхабі, е, зберігатися якісь певні пакети на гітхабі, зберігаються, як правило, пакети ті, що не пройшли, або там, автори не хочуть проходити оцю. Е Перевірку через репозиторій екран. Там вона досить така скрупульозна перевірка для того, щоб, грубо кажучи, ваш пакет знаходився на офіційному репозиторії, там необхідно його весь час оновлювати, за ним дивитися і перевіряти його. Тому не всі автори хочуть це робити, тому досить часто викладають свої власні нароботки на GitHub. Так, сказав, що ним краще користуватися. Які вінєтки у вас е, є зараз підключені, то тобто ви можете просто написати all false, і тоді ті, що вінєтки, які у вас підключені зараз, до підключених зараз пакетів. Е, демонстрації. Є у нас ще функція демо, яка показує, яким чином там щось у нас відбувається, Якісь, ну, грубо кажучи, демонстрація функціоналу якогось певного пакету, якоїсь певної функції. Якщо захочете, можете запускати, але ага. ну, ось, оцей код зможете скопіювати, потім подивитися, що буде виконуватись у вас в Хелпі, в що там буде відбуватися. Є. Yeah. Тобто, наче таку певну швидку частину пройшли. Тепер пішли про об'єктно-орієнтоване програмування в АРІ. А, я не буду вас, тобто всі, коли бачать цю. ОП, да? в назві якогось певного програмування, думають, все, халепа зараз почнеться. Зараз якась фігня почнеться, ні, нічого такого не буде. Легко, зараз пройдемося по основним, скажімо так, особливостям мови програмування R. Я вже казав, що мова програмування R є певні підходи як до об'єктно орієнтованого програмування, так і до функціонального. Програмування тобто там можна через функції все робити, є через об'єкти. Ну і перший такий, скажімо так, наголос, який ставиться, мотиваційний наголос ставиться в ООП, в мові програмування, R, це що все є об'єктом і все має назву. Тобто кожен об'єкт, вірніше, все, що ми робимо, воно є об'єктом, і кожен результат має назву. Давайте подивимось, чому це виглядає. Так, тексти я вже буду казати. Тобто, насправді, в моє програмування R за дефолтом є декілька фреймворків об'єктно-орієнтованого програмування. Це класи S3, S4 і R6. Якщо ви захочете більш детально почитати про ці класи і в чому їх особливості, я залишив вас вам посилання на книгу Хедлі Вікіма. Хедлі Вікем це а, розробник. Да? Розробник, основний розробник пакетів Тадіверсу Арті. Ну, коротше, R Studio, ця компанія, яка якраз дає нам можливість безкоштовно користуватися своєю ідеєшкою вони ж є основними е, в пропагуванні мав R у сфері Data Science. Ну, відповідно, там є основна така постать: це Вікхем, Він написав дуже-дуже багато класних, реально класних підручників книжок по мові програмування R, котрі дуже легко читаються. Є декілька варіантів перекладу на російську мову, якщо захочете, зможете почитати. Вона дуже легко написана. Дуже приємно, класний код. Ну, Коротше, прям рекомендую, якщо. Закохайтесь мову програмування грамування АР, то якраз це рекомендую читати якраз почати з читання його книжок. Вони є у відкритому доступі, покупати англійською англійською мовою є у відкритому доступі, читайте насолоджуйтесь. Вони реально круті. є yeah. uh, Все є об'єктом. Uh, тобто насправді в мові. Програмування R є декілька об'єктів, і ці об'єкти, вони найпопулярніші це у нас вектори, матриці, датафрейми, списки, функції. Ну і там ще є, їх дуже-дуже багато. Uh, взагалі, це типи, да, типи об'єктів. В яких ми можемо щось певним чином структуровано зберігати. А, взагалі, головна така фундаментальна штука, яка є в мові програму R, це називається вектор. Тобто, все взагалі все можна дивитися на, на все, що у нас є в мові програму R, можна дивитися через призму векторів. Ну, саме якісь об'єкти, певні, які зберігаються. Тобто датафрейм можна дивитися як на певну колекцію з векторів на матриці, можна дивитися, як на колекцію з векторів на списки, можна дивитися, як на. Певні такі штуки з векторів складаються. Коротше, вектор це такий фундамент, на основі котрого все будується. І якраз у той запис, коли я писав, одиничка 2.10, це якраз було створення вектору послідовності значенням від 1 до 10 з кроком 1. Тобто ми вже насправді на вектори дивилися. Хоча насправді це основні типи, основні типи або класи. Об'єктів насправді є ще додаткові, які розширюють функціонал мови програмування R, і ми з ними з вами будемо ще знайомитися. Це тіби, тіби це розтіби і дата тибус, це розширення дата фреймів. Дата фрейми це табличні дані, котрі найчастіше зустрічаються якраз у сфері Data Science, і ми з ними з ними найчастіше будемо користуватися. Хоча насправді і списки, і матриці, і вектори так само обов'язково треба знати. Ну, як будуються функції і тому подібне. А, в чому різниця? Я трошки пізніше, напевно, що наступ сьогодні навряд, навряд чи встигну, але наступного разу вже буду пояснювати особисті, в чому відмінність датафреймів від кіб... а Вірніше, в чому відмінність тіблів від датафреймів і дататейблів від датафреймів Ідеї, і що краще використовувати. А, поїхали. Ну. Поговоримо одразу про датафрейми. Датафрейми це табличні дані, які створюються досить легко. Як вони створюються, є у нас функція датафрейм, всередині котрої ми через кому вказуємо якісь певні послідовності, значення або певні стовпчики, все, що ми захочемо. Тобто я записав зараз в X послідовність значень від 1 до 2. Ну, Тобто, відповідно, 1-2. І в Y записав від 3 до 4, отримав 3-4. Ну і все. І результат це я записав у змінну D. Ось мені в консолі повертається отака табличка. Табличний вигляд. Тобто є стопчик X, є стопчик Y, і все окей, все нормально. А, чи можемо ми створити з цього матрицю? Да, досить легко можемо створити матрицю. Для цього у нас є, ну, скажімо так, префікс да, такий, Префікс S з крапкою, де ми просимо мову програмування R прочитати оцю, оцей датафрейм D да, як матрицю. Ну і в результаті вже отримаємо матрицю, де у нас це є стовпчики, є рядочки. Що таке матриця? Сподіваюсь, більш-менш зрозуміло. Я не хочу вас сильно заглиблювати оці всі штуки. Якщо захочете, я, здається, залишав. Поправте мене, якщо я не правий. Я залишав вам посилання на підручник з економетрики, здається, да, і там перші глава, перша глава, вона якраз вступна про мову про Руму Якщо захочете, можете більш детально там почитати, що воно такі датафрейми, вектори і тому подібне, з чим воно, є, в чому відмінності. Там я більш-менш детально про це розповідаю. А в Data Science все насправді використовується, але. Коли ви читаєте якісь певні дані, то вони, як правило, читаються у вигляді є е, у нас є певні функції, які перевіряють класи, типи і структуру об'єкту. Для цього у нас є функції клас, Type of і STR для датафреймів, наприклад. ну і, Відповідно, якщо я використовую функцію клас до вже побудованого, да Я тут у вигляді коментаря підписав на всякий випадок, щоб ви бачили, підписав, що у нас вже була створена у зміні, де зберігається датафрейм розмірністю 2 на 2. Ну і відповідно, якщо використовую сюди функцію клас, то мені в консолі повертається, що це датафрейм. Ну, окей, датафрейм і датафрейм. Якщо я використовую функцію type, of то я побачу, що список. Тут же можливо в когось. Починають з'являтися певні не, про, не дуже зрозуміло, чому це список. Е, трошки пізніше про це буду розповідати. Ну і STR, функція STR, це якраз подивитися структуру датафрейму. Що означає структуру? Е, це означає, що вам буде в консолі повернено наступна інформація. Розмірність. Тобто ми бачимо, що у нас є два спостереження і дві зміни. Два спостереження. Чому? Тому що у нас два рядочки, два, дві зміни, тому що у нас два стовпчики. І у, в такому списку да, у нас відображаються певні перші значення наших а, стопчиків. Причому ще є інформація, int, да, що це означає? Що це інтова зміна, це означає, що вона цілочисельна. Тобто зараз одиничка і дійка, вони зберігаються як Integer. Інт, тобто цілочисельні чисельні значення. Насправді там класів цих існує досить багато. Загальний – це нумерік, тобто просто числові значення. А далі у нас є інтові і дабл. Це спавичю кому, спавичою точкою, обучаюсь. Ну тобто ми таким чином можемо досить швидко подивитися на структуру нашого з вами датафрейму. І якщо у нас змінних дуже багато, цей список буде продовжено, і ми можемо дивитися таким чином. Швиденько переглядати якусь певну першу частину того, з чого складається наш з вами датафрейм. Ще наголошую особливість мови програмування R в тому, що датафрейми вони вже є вбудованими і передбаченими структурами даних в мові програмування R. В тому ж самому Python датафрейми з'являються тільки через Pandas. Там є ареї через Нампай, і все одно це розширення. Відповідно, ну коротше, є певні нюанси з роботою з даними і там, і там в, в моїй програму R детафрейм були передбачені з самого самого початку. Тобто, з табочними даними, там було передбачено робити Робота з самого початку, і це класно. А, якщо у вас ви хочете знайти відповідь на питання, чому ж у нас Type-Off повертає список, то тут я вам залишив посилання, почитайте, якщо захочете. Тобто там насправді є певні особливості, що ну, коротше, почитайте. Не буду відхилятися в сторону, посилання, всі потрібні я вам залишив. Yeah. Як ще можна подивитися на наш з вами об'єкт? На наш з вами об'єкт ми можемо подивитися ще, ще через функцію view. І через на... в оточенні да, мишкою на назву зміни. Давайте подивимося, як це ми можемо подивитися. Давайте я тут збережу в Dataframe X дорівнює від 1 до 5, да, і тут в Y дорівнює від 6. І ось в оточенні в мене зберігається змінна D. Бачите, да, її. Тобто я можу, що написати? Я можу в консолі написати функцію view, написати, D, і мені в новому віконечку відкриється а, табличка. Що зрозум... Ну, як в Excel, грубо кажучи. да? Я, я, я думаю, що ви з Excel хоча б колись працювали, а, бачу, як він виглядає. Є аналогічно, я зараз закрию, ми, ми можемо зробити все те ж саме, класноши на назву. Відповідною змінної Ось я клацюю на дешку і це клацення якраз відповідає, як бачимо, в мене продублювалася ця функція. Ну, в зручному вигляді відкривається табочка. Єдиний момент, що якщо у вас таблиця дуже-дуже велика, то така штука може коротше, підвантажити ваш комп'ютер, тому краще все ж таки. Тільки в дуже-дуже потрібних в моментах користуватися цим функціоналом. Краще просто там подивитися на є функція head, да? Ми можемо HEAD подивитися, і ось перші п'ять значень мені в консолі повертається. Так значно зручніше. Є. У нас є глобальне середовище. Ага. Значить, є у нас така штука як Global Environment е, в мові програмування R. Хоча насправді така штука зустрічається і в Python, і там в, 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 в Сішкі. коротше, в багатьох мовах програмування вона є. Особисто її робота наступна. Давайте я зараз. от В мене є датафрейм. Я от зараз його вам продемонстрував, як він виглядає. Я захочу, ви знаєте, що таке лінійна регресія? Вивчав? Ну, я знаю. А всі інші? Коротше, а всі інші здійсняються. Стісняються, Пам'ятаєте пам приблизно. Тобто, там це модель, яка намагається побудувати функціональну, залежність, знайти функціональну залежність між ігреком якоїсь незалежної залежною зміною. ну, коротше, там багато-багато чого можна розповідати. Ну ось дивіться, в моїй програмуванні R для того, щоб побудувати а, просту лінійну регресію. Ну, не обов'язково просту, можливо, множинну, а, є функція LM. Да? Uh, і, відповідно, в ній перший аргумент це формула. Uh, тобто я вказую, що я хочу знайти uh, залежність y від x да, за допомогою цієї функції. Ну, тобто, в мене є x, є y. Якщо я захочу таку штуку записати, в мене нічого не вийде. Чому? Ну, тому що насправді є певна проблема. Uh, uh, все це відбувається через те, що. А насправді, у нас оці назви X і Y, вони зберігаються всередині змінної D, Да? Тобто всередині. А в глобальному оточенні у нас є назва тільки D. -шка. От бачите, в мене ж тут немає ні Y, ні X. Ну тут я ще Y, і, і це в мене з попередньої сесії залишилося. Да? Давайте я отак зроблю. То. Бачите, да? я виконав той самий код, і в мене в глобальному оточенні зберігається інформація тільки про дешку. А всередину цієї функції, всередину цього датафрейму, функції LM не залазить. Тому що вона у звертається у нас тільки до Global Environment. А, відповідно, що необхідно в такому випадку робити. Да, тут я продемонстрував, що так, щось дуже великий рисунок в мене вийшов. Ну ладно. А, ми бачимо, що. Ігреків і X, X, X у нас тут змінних цих немає, відповідно, є певний нюанс. І цей певний нюанс заключається в тому, що насправді функція LM вона вимагає ще і вказати джерело даних. Тобто є там аргумент дата, ми пишемо дату до рівної дешки, і тоді воно що робить? Воно звертається до датафрейму дата, data, і після того вже звідти дістає зміну Y і зміну X. Ну і в нашому випадку, ось тепер буде все нормально працювати, коли ми додамо. На назву джерела даних, то буде все працювати окей. Ну і насправді це у нас параметр бета нульовий, це у нас параметр Бта1. Е, ну, не переживайте, чому такі параметри моделі, тому що у нас насправді там е, повна кулінарність між змінними, ну, тому що там плюс одиничка, да, пам'ятаєте? Давайте покажу. Да? Одиничка плюс два, і двічка плюс два у нас, відповідно, взаємозв'язок прямий між цима двома змінами. Ну, і відповідно, і коефіцієнти у нас такі повертаються. Тут двійка, тут одиничка є. І якщо ви коли-небудь, хоча я дуже, дуже сильно сумніваюся, що ви коли-небудь працювали зі статою, то є такий статистичний пакет стата, він платний і коротше, він там колись займав передові місця в статистичних різноманітних розрахунках, коли ще там. Такого слова, як Data Science, не було, а все це називалося просто статистика і там якісь математичні операції в статистиці, да? то поки цей програмний засіб стати, він був передовим. І там насправді робота з цим глобальним середовищем, вона специфічна і дуже-дуже незручна. Ну, Відповідно, моє програмування цим все окей, тобто ми нічого зайвого брати, де звідкись не будемо. Ми обов'язково вказуємо, звідки ми. Беремо ту чи іншу інформацію. Хоча насправді цей запис можна було б зробити через індексацію по датафрейму, можна було зробити по-іншому. Мені здається, я тут залишав вам таку штуку. Здається, потім покажу. Так, робота з кількома об'єктами. Тобто, насправді ми можемо, наприклад, ось тут я створюю ще один об'єкт D2, це, де в мене всередині буде зберігатися датафрейм, де зміна X буде. 10 значень з нормального закону розподілу. Знаєте, що таке нормальний закон розподіл? Я просто не знаю, наскільки у вас там статистику викладали чи не викладали. Математичну статистику. Нормальний закон розподіл, знаєте? Математична що це статистика була, ну, щось пам'ятаємо. Ну, це такий дзвоноподібний е, функція розподілу. Да, де так, у нас так, є середнє і стандартне відхилення вліво і вправо. Ну, функція r норм генерує е, випадкові, зна де, випадкові значення. Якщо ми сюди жодних додаткових аргументів не ставимо, то за дефолтом е, там будується стандартний нормальний розподіл. Стандартний нормальний розподіл це де середнє значення дорівнює нулю, а стандартне відхилення дорівнює одиниці. Ну, от якщо я пишу R-норм 10, то це означає, що будується 10. Випадкових значень зі стандартного нормального розподілу. А R-юніформ це м, а, юніформ, як воно перекладається. Рівномірний закон розподілу. Тобто, рівномірне, це означає, що кожне значення має однакову ймовірність настання. Тобто, так само, тільки вже 10 дотикових значень побудовано. Ну, Відповідно, у нас є за нормальним законом розподілу 10 штук, і за рівномірним законом розподілу. Тобто, це, грубо кажучи, Псевдовипадковий генератор випадкових чисел Тут використовується. І я просто побудував дві додаткові зміни X і Y. Як бачимо, у нас X і Y є як в D2, так і в D звичайному. Ну і, відповідно, немає жодного конфлікту між цима X, тому що вони зберігаються всередині не глобального оточення, а всередині певного об'єкту. І це все буде працювати окей. Головне просто вказувати, з якого джерела ми беремо з вами дані. Наступний момент з ООПшки по мові румування R це той момент, що все має назву. Є е, у нас певні функції, які мають зарезервовані слова, тобто це слова, які ми не можемо використовувати в якості присвоювання. Тобто ми не можемо присвоїти якесь певне значення у зміну if, else, while function, for, true, false, і тому подібне. Сюди ми нічого, ну тобто там є ці, цілий великий перелік, я посилання вам залишив зарезервованих слів. Як і в багатьох мовах програмування, у нас є зарезервовані такі функції, які змінювати ми не можемо. І насправді є ще напівзарезервовані слова. Це, наприклад, такі вбудовані змінні, як, наприклад, ПІ14. Я думаю, що ви про них всі знаєте. І от якраз моє програмування R, вона є вбудованою. Але при цьому ми вона, наче зарезервована, але насправді ми в ПІ можемо записати да, якусь певну зміну. І конфлікту, в принципі, ар навіть ніякого, а, ніякого, ніякого попередження видавати не буде. Що ви я вибачаю, що в мене там ПІ насправді зберігалося в пам'яті 3:14, і ви хочете зараз туди записати якийсь певний вектор. Він навіть попереджати про це не буде, тому тут треба бути дуже уважним. І я закликаю вас, ваші змінні, котрі ви будете створювати, власне, називати якимось певним скороченням, але не таким, щоб воно було дуже-дуже коротким. Щоб ви самостійно навіть розуміли, що там відбувається. Ці скорочення бувають різноманітні, вони там називаються вигляді, як вони називаються? Жирафоподібні да, скорочення є, і снейк, да. Оце називається снейк, тобто через нижній прочерк, а жерефоподібні це коли у нас кожна наступна, ну, тобто, майвектор я б написав би Май і вектор з великої літери, злитно, да, чи, не через нижній прочерк. Це різні варіанти запису, скажімо так, умовно, стандарти запису е, в мовах програмування. Хоча, ну, коротше, я користуюся таким снейкоподібним, да, зміюподібним записом. Мені так зручніше читати. Е, Ну і досить часто використовуються досить такі довгі записи, щоб ви точно розуміли, що у вас там зберігається. Я трошки пізніше покажу, які скорочення я використовую, в залежності від того, з якими даними я працюю. Головне, щоб ви просто розуміли, що у вас там відбувається. Є у нас ще така штука, як функція C. це англійська літера C. До речі, цього приводу ще буду зауваження. Оця функція C, вона якраз що робить? Вона створює вектор. Пам'ятаєте, у нас там, я вам казав, що у нас є базовий такий об'єкт, да, в якому ми можемо щось зберігати. Це у нас є вектор. Це якась певна послідовність значень е, однакового типу. І ось оцей запис це означає, що я хочу в зміні MyVector зберегти послідовність значень 1, 2, 5. І насправді, у зміну C я можу записати якусь іншу штуку. Та, наприклад, там. Якусь функцію да, зберігти, або якийсь датафрейм можу зберігти у зміну C. Насправді R буде розуміти, коли ви хочете створювати вектор, а коли ви хочете створювати там, якесь певне присвоювання специфічне, і буде з ним працювати більш-менш нормально. Да? Тобто ми бачимо, що я зберіг у зміну C 4 і після цього мені все одно буде а, повертатися, начебто все окей. Коротше, Ар він розумний, да? але все одно от бажано такі штуки не використовувати. Тобто бажано знати певні зарезервовані і напівзарезервовані слова, якими бажано не користуватися при присвоюванні. Тому що в деяких випадках R зможе зрозуміти, що ви хочете там використовувати побудовий актор, а в деяких випадках він цього зробити не зможе. Чому, Ну, бачите, я зберіг у змін, зміну c 4 і, значить, P в мене. 3:14, потім в цепі я записую двійкою, і тепер в мене в ПІ зберігається вже двійка. І якщо я далі захочу потім до якогось математичного розрахунку зробити якісь е певні точні виміри, то в мене в ПІ якраз буде зберігатися двійка, і навіть жодного попередження R вам повертати не буде. Тому бажано не використовувати напівзарезервовані або напівзарезервовані символи. Е до речі, з цього приводу ще хочу сказати, з приводу напівзарезервованих слів. Є ще така штука, як досить часто датафрейми. Да, коли ви там читаєте датафрейм, досить багато хто, і ви навіть зможете в інтернеті побачити ці приклади коду, коли датафрейм хочуть зберігати у зміні DF. Ну, тому що скорочення від DF це класна штука, ну, начебто, скорочена запис DF. Насправді, в моє програмування R є вбудована функція DF. Ви можете на неї навіть почитати. Вона відповідає за побудову функції щільності розподілу f критерії критерії фішера. Якщо вчило когось там регресію, то знаєте, там, що є у нас критерій фішера, і от якраз DF є вбудована функції DF. І якщо я захочу тут, наприклад, записати, ось досить часто пишуть наступним чином: що в DF я зберігаю датафрейм. Отак не дуже класно писати. Чому? Тому що мене да? Тепер вже є DF, і якщо потім я захочу в DF записати якусь певну штуку, Ну тут він, наче нормально, але потім в коді у вас є DF як датафрейм і є DF як функція щільності розподілу, є проблема. вас зрозуміє але читати цей код буде дуже неприємно. дуже неприємно Тому все ж таки бажано, якщо записуєте, то записуйте, що там Май. Майдатафрем, My або MyDF, або df 1 щоб ви розуміли, що у вас там всередині зберігається, щоб не було конфліктів в назвах. Є, цю штуку я сказав, конфлікт простору імен. Ще є така нюанс з приводу імен, що коли ви підключаєте якийсь певний пакет, наприклад, DPR. Вам буде видаватися певне попередження. Ось бачите, це попередження, яке повертається, що у нас є в Following Object a Meskid From Package Stats. Що це означає? Що всередині функції deployer є функція фільтр і лаг. Це дві функції, які там займаються певними штуками. І є у нас вбудований пакет stats, в якому так само всередині є вбудовані функції фільтр і stats. Причому їх функціонал абсолютно відрізняється. І мова про програмування R при підключенні в пакету Deployer вам каже наступне: що, ви знаєте, є певна, певна проблема в назвах. Я кажу, зараз за дефолтом буду використовувати функції фільтр з того, що було підключено в кінці. Тобто, Deployer був стат, він вбудований, коли ви починаєте нову сесію, а він підключається потім. Ну і він просто. Вам Видає повідомлення, що в даній сесії зараз за дефолтом вже після підключення пакету Deployer буде використовуватися фільтр саме з dipleяру. Таких конфліктів насправді може бути дуже багато. Чому? Тому що пакети пишуться людьми, і, ймовірно, і назви функцій створюються людьми. І, відповідно, досить часто може зустрічатися така ситуація, що є взаємозалежність між пакетами, тобто один пакет тягне за собою ще якусь там верницю, да, цих додаткових пакетів, і починаються з'являтися ці конфлікти в назвах. Мов про громаді вас про це попередить, і вона просто буде використовувати фільтр з ну, верніше, ту функцію, котра була завантажена остання. Так, тут я підписав, що там є певна штука. Як з цим боротися? Насправді, з цим боротися досить легко, ви можете примусово викликати якусь певну функцію з якогось певного пакету. Виглядає це наступним чином: ми пишемо ліворуч назву пакету, і через двокрапку пишемо назву функції. Ну, відповідно, у нас є функції стації, функція фільтр, і я можу примусово викликати цю функцію. З цього пакету. Або, наприклад, з діплаяру можу викликати ту ж саму функцію фільтр. Тобто я писав би тоді двокрапка, фільтр, не підключаючи саму функцію. Тобто вона може бути у вас завантажена на комп'ютер цей пакет, але не підключена до, до поточної сесії. Таким чином, я просто викликаю якусь певну функцію з певного пакету. Це економить мені що оперативну пам'ять, тому що, підключаючи весь пакет, ви завантажуєте. А, Оперативну пам'ять всім функціоналам, ну і важливо, це не обов'язково було ви так хотіли зробити. Ну коротше, певні нюанси. Інший варіант це просто у фільтр зберігти функцію стацфільтер, ну і тоді вже використовувати. Але я все ж таки рекомендую використовувати перший варіант. Він значно, значно зручніший. Ну, ось бачите, я підключив да, там ЄПАЯР, і тепер з функції stats використовую функцію фільтр до вектору від одного до двох. Використовую послідовність 1-2. Ну Відповідно, в мене будується часовий ряд, там починаючи від одного 10 з кроком 1, з частотою 1. Але, ну, коротше, така штука. Ну, тобто це якраз функціонал в середині функції фільтр Функція фільтр в вона займається тим, що фільтрує рядочки датафрейму Тобто там взагалі інший функціонал. Є, uh, yeah. ну і ось я навів вам приклади, що у нас є. Я можу викликати з функції з пакету DPIR dat Star Wars наступним чином. Да? Тобто, не підключаючи DPIR, я викликав саму Star Wars. Або от з, функці... з пакету Skills викликаю функцію кома, яка додає коми Для того, щоб відділяти три нулям від інших. Ну, тобто це там вже прикраси для опису ваших даних. Тобто цей синтекс через подвійну крапку, його потрібно знати, він досить часто використовується. Сподіваюся, я зрозуміло описав. Ну і тут ще я додатково підписав, що у вас відбувається. Є загальні поради написав, конфлікт простору і мене розказав. Та -та -та. Да, тут я сказав, що є у нас DF, є дата, це є вбудовані напівзарезервовані значення. Ну і тому. Звертайте увагу. А, і ще з приводу функції C. Функцію C ви будете досить часто користуватися, тому що вектори ми будемо використовувати досить часто. Ще є певний нюанс, що коли ви пишете якийсь певний код, ви можете переключатися з кирилиці на латиниці туди і назад. І ну, так вийшло, що у нас літера C і S знаходяться на клавіатурі на тому самому місці. І інколи бувають такі ситуації, досить часто бувають такі ситуації, що ви, наче хочете створити послідовні значення. Якусь певну у вигляді вектора, а насправді ви написали не це англійське, а S е, на крилиці. І, відповідно, R буде видавати певну помилку. Ви, він буде казати, що е, я не можу знайти функцію C, і ви такі, слухай, що за фігня, Так не повинно бути, в мене все окей. Функція C є. Насправді це просто ви написали кирилицею літеру S, а не C. Тому тут треба дивитися дуже-дуже уважно є а, Ну, і ще ось є там така досить о, смішна штука, коли ви оці присвоюєте значення, якісь певні значення до вже напівзарезервованих імен, і потім хочете їх використовувати, вам буде повертатися отака, от може повертатися така помилка. Є там посилання на конференцію, де розглядається це. Ця ситуація на конференції з мова програмування ар, якщо захочете, подивитись. Ну там в шутливі в гумористичній формі все це розглядається. Подивитися. Все Індексація. В мові програмування громування. Індексація, тобто знаходження якогось певного елементу в якомусь певному об'єкті даних, класна штука, котра досить часто нам буде потрібна. Ви вже її бачили. Коли ми, наприклад, пишемо від одинички, до додаємо двійку, вам в консолі повертається такий запис. Начебто трійка. Це трійка, а що означає цей в квадратних дужках одиничка? Це якраз є наша з вами індексація. Тобто це означає, що всередині цього результату зберігається тільки одне значення, і воно якраз якраз. Зараз секунду. Товариші мені, котрі в ЗСУ мені пишуть. Е, так, е, тобто, у нас зараз всередині зберігається тільки один елемент, і його індекс зараз одиничка. Тобто, все окей. І тут я вас звертаю одразу, інформ... звертаю вашу увагу, що в мої програмування R індексація починається з одинички. Дуже вас схиляю до того. І наголошую, що індексація в мові програмування R починається з одинички, не в нулі, як в багатьох мовах програмування, як там в Python, JavaScript і тому подібного. Тут навіть я мемчик вам з цього приводу написав, що у нас є American English і British English, де у нас American English у нас є first for, а в British English там з Ground For, тільки потім first for зустрічається. Відповідно, якщо я запишу ось цей запис. Вже відомий вам да? нормальний закон розподілу, 100 значень середнє 0 стандартне відхилення одиничка. Давайте я запишу Виконую через Ctrl-Enter. І ви бачите, що мені повертається: 100 значень з рандомно згенерованих. І що ми бачимо? Що оце значення це означає, що оце значення має індекс 1, оце значення має індекс 7, оце значення має індекс 13, і оце значення має індекс 97. Це. Зручно для того, щоб розуміти приблизно собі, скільки значень у вас тут згенеровано. Так? Тобто така індексація. Ну, і насправді я міг би там написати, наприклад, тут в результаті отримав би останні соти значення. Воно зараз відрізняється. Чому? Ну, тому що у нас використовується псевдовипадковий генератор випадкових величин, так? і нам необхідно зафіксувати, коротше коротшувати. Дати, коротко, кожного разу у нас буде нове значення повертатися, тому що ми не фіксуємо початкове значення генератору випадкових величин і кожного разу будемо отримувати нову послідовність значень так працює генератор випадкових величин. Для цього необхідно там сет-сід задавати, для того, щоб було відтворюваність результатів. є Тобто індексацію таку я вже бачу в консолі, а, насправді, ми можемо. Індексуватися, ось, наприклад, ми в зміну А зберегли послідовні значення від 1 до 10, і ми можемо через квадратну дужку після, після об'єкту писати, наприклад, четвертий елемент, і мені буде повертатися четвірка. Або, наприклад, всередині квадратних дужок я можу звертатися через вектор. Бачите, це ж це у нас вектор. Я хочу знайти четверте і шосте значення. Отримаю 4,6. У нас є датасет Star Wars. Які до нас повертаються з, разом з пакетом ЄПОР? Там є інформація з приводу героїв а, франшизи в Всесвіту Star Wars. там Ріст, вага, дата народження. Що там, ще колір волосся, шкіра і тому подібне. Якщо захочете, з ним попрацюємо. Ось, і, наприклад, в середині датафрейму я можу написати перший рядок, перший стопчик, і мені буде повертатися, тому що в першому рядку першого стопчика датафрейму Star Wars зберігається інформація про люка скайвокера. Ну і якраз індексація нормально відбувається. Причому звертаю вашу увагу, що мені назад повертається ті, бо це така модифікація датафрейму. Відповідно, що буде, якщо я напишу одиничка від одиниці до трьох і до одиниці. Як ви думаєте, що мені буде повертатися? У мене є Star Wars і індексація від 1 до 3 і до одинички. Що буде повертатися? Хто скаже? Перший запис. Трьох да, перші три записи по першому стовпчику. Тобто, це спочатку рядочки, перший, другий, третій, а це одиничка. Перший стопчик. Тобто тут все окей, тут немає такого, що там е, включається останнє значення, не включається. Там індекс з нуля, індекс з одинички. Тут я от, прям як бачимо, так і буде повертатися. От ми записали від першого до третього. Якщо захочете, давайте подивимось. Тільки мені потрібно підключити пакет dplyr для цього. Бачите, він мені так само повертає інформацію, що є конфлікт значень. І давайте тепер напишу. І ось мені, бачите, повертається з стопчика. Тобто перший стопчик це стопчик «Name». До речі, якщо захочете подивитися, як виглядає та сет сам. 87 спостережень, 14 стопчиків. І ось перший стопчик це у нас «Name». Стопчик «Name». І оцей запис, що він робить? Він бере перші три значення, перші три дочки. Раз, два і три. І з них повертає тільки по першому стопчику. Ну, відповідно, це у нас люк Skywalker, c 3 po r R2, R2D2. Все окей. Індексація класична індексація, вона працює досить зрозуміло і логічно, без, без бекджеку і тому подібного. Все окей, все нормально працює. Сподіваюся. Тут вам зрозуміло. Якщо у вас був вже певний експіріенс роботи з мовами програмування, вам напевно, що буде трошки незручно, що там ви, можливо, звикли, що індексація починається з нуля. Там останній момент включається або не включається. Ну, вкусовщина насправді, просто треба звикнути, що в моїй програмування R починається індексація з одиниці. Якщо ви ніколи не займалися програмуванням, тоді для вас, напевно, це навіть буде простіше, тому що. Ви звикли, що перше це перше, третє це третє. І все окей, буде працювати. Є е. другий варіант це у нас ще є списки. Ми з ними ще будемо знайомитися з вами. Списки це такі, грубо кажучи, структура даних, вони виглядають як такий певний блокнот. От собі представте, що ви тримаєте в руках блокнот, і на кожній сторінці цього блокноту, тобто, у вас є назва цього блокноту. Тобто в моєму випадку це MyList. Ось, наприклад, на першій сторінці блокноту вона це перша сторінка називається А. да? І я там зберігаю просто слово hello. На другій сторінці, яка називається в мене B. Я зберігаю послідовні значень 1, 2, 3. Ну, тобто, це вектор 1, 2, 3. А на третій сторінці. Вже я думаю, що зрозуміло, вона називається C, Я там зберігаю. Що? Датафрейм? Датафрейм де у нас є 5 значень. Х і 5 значень і від 1 до 5 і від 6 до 10. І тепер як там буде відбуватися індексація по спискам? Тобто це, грубо кажучи, такий блокнот. Да? Я думаю, що зрозуміло. А, індексація всередині списка, списками ми будемо з вами користуватися, вона відбувається за допомогою подвійного знаку а, квадратних дужок. Тобто, наприклад, якщо я хочу подивитися на а, перший елемент першого Першої сторінки я пишу просто подвійний знак квадратних дужок, пишу одиничку. Якщо б я написав по квадратних дужках, давайте просто зараз продемонструю, щоб швидше було. Список виглядає Ой, наступним чином. Да, бачимо. Hello, 1, 2, 3 і DataFrame. Якщо я зараз напишу. В квадратних дужках одиничка, мені що повернеться? Мені повернеться зараз вся сторінка. Давайте я приберу. Вся сторінка, тобто мені повертається назва сторінки і всі її записи. Якщо я напишу в квадратних дужках подвійних, то мені повернеться перший елемент першої сторінки. Зрозуміло, так? Тобто, якщо я напишу двійка, то мені повернеться перший елемент. Другої сторінки. Ну і так далі. і так далі. Тобто насправді можна, наприклад, зробити комбінацію, ось таку. Тобто, Це буде елемент другої сторінки, і його перше значення. Має повернутися мені зараз одиничка. Ну, як бачимо, одиничка повертається, все окей. Або можемо записати, що ми беремо. Куди ми звертаємося? Ми звертаємося до третьої сторінки, і ми хочемо з нього взяти перший елемент. Мені повернеться вектор 1, 2, 3, 4, 5, ося, тільки частина повертається. Специфічна штука, е, хоча насправді вона досить зручна, та навіть іномасік з цього приводу у вигляді перічниці, такої. можливо, якщо встигну, покажу трошки наступного разу. Так, лекція вже повинна закінчуватися. У вас є час, я просто хочу її закінчити вже до кінця, чи немає? Є наступна лекція? Ні, ні, немає. Давайте я тоді тут ще трошки залишилась, щоб ми вже могли наступного разу щось більш-менш адекватно рахувати і дивитися. Так, є ось наш датафрейм, хоча, в принципі, це те ж саме. І звертаю вашу увагу, що спочатку а, да, тобто є у нас індексація через квадратні дужки, я вам вже її показав, да? а є індексація через долар. Альтернативний варіант індексації, наприклад, і в списках, і в датафреймах. У нас є назви сторінок, да? причому звертаю вашу увагу, да, що у нас є? Кожна назва, вона от якраз зустрічається з цим доларом. Долар, це, грубо кажучи, ми конкретно через долар можемо звертатися до якогось певного елементу списку, або датафрейму по стопчикам, що є дуже зручно. Ну, і відповідно, якщо я напишу MyList dollar А, то мені буде повертатися перш, ну, перша сторінка, майліст долар Б і третій елемент мені буде повертатися трійка. Чому? Тому що там у нас, пам'ятаєте, було посвідовні значення 1, 2, 3. Тобто ми можемо комбінувати, або я можу написати MyList. Третя сторінка це у нас С, да? вона мала назву С. І я хочу звідти дістати тільки стопчик Х. Ось беру перший стопчик Х. Або, або міг би тут написати просто там індексацію 1-1. І тоді б мені повернулося б значення от, відповідно 1. Або міг би там зріз якийсь тетафрейм взяти. Тобто індексація, вона класна, зрозуміла, більш-менш. Просто треба попрацювати з нею, і все буде зрозуміло. Як і користуватися. Е, нагадую, що є у нас view My List. До речі, давайте на нього подивимось. Ось да, У нас є список, бачимо. My List з трьох елементів. Я можу клацнути на нього, і мені My List якраз зараз в такому вигляді, якраз у вигляді блокнота такого собі, демонструється, що в мене де зберігається. Назва сторінки, в якому форматі і що зберігається. Назва. В якому форматі і що зберігається, назва, в якому форматі, і що зберігається, DataFrame s 3 клас. Я можу його розкрити, і бачити, що в мене тут X цілочисловий 5 значень, на 2, 3, 4, 5, y, 6, 7, 8, цілочасовий 10. Є. Ну, тобто, вже бачить, якщо ви бачите цю структуру, вмієте нею користуватися, ми можемо. До неї в будь-який момент зберігати, звертатися. До речі, тут так само ви можете дивитися. І тут до датафрейму можете звертатися, і до цього датафрейму можете звертатися. Коротше, RStudio DESK, якраз від Data Science, вона чудова, тому що усі фішечки, її вони дуже-дуже зручні. Що тут є окрема віконечка для потів, для графіків, в'ювер є, хелп є. Все одразу працюємо і все дуже-дуже приємно. Поїхала далі. В Star Wars ах. так само. Назва датафрейму, назва стопчика і елемент стопчика. Перший елемент стопчика Name з датафрейму Star Wars. Все, є, повернулося. Що буде, якщо я напишу Star Wars 1.1, ну, відповідно, буде повертатися трошки інша штука, тому що буде повертатися в, в такому варіанті у нас буде повертатися е... тібл, таблиця. Тут повертається просто. Значення у вигляді вектору тут повертається таблиця значень. Це трошки різні структури даних, тому треба на це звертати увагу. Так, що ще? Е, у нас. А, ну і до речі, з приводу індексації. Пам'ятаєте, у нас була ситуація, коли ми писали таку штуку, YX, і не працювало. Тепер, знаючи цю індексацію, ми можемо використати індексацію з конкретного датафрейму використати Y, з конкретного датафрейму використати x. І ця штука насправді буде працювати. Не потрібно буде вказувати, дата дорівнює там, що у нас, дешка, та дорівнює. Все буде нормально працювати. Тобто, індексація класна штука, треба про неї знати, треба вміти з нею користуватися. Очищення. А, якщо ви створюєте зміни, треба вміти і від них позбуватися. Для того, щоб позбутися від якоїсь певної новоствореної зміни від оцих деф, дефок, емок, майлістів і тому подібне, використовується функція RM. Ви можете писати RM і далі, далі написати послідовні значення, одне значення, від котрих ви хочете позбутися. А, відповідно, вони, ну, ось давайте я зараз скопіюю для наглядності. Да? Ось я створив ашку, створив бешку. Вони там, я з ними попрацював, вони мені не потрібні. Я пишу RM A і B, хоча насправді в скрипті цього краще не писати. краще писати десь тут, так? І ну, вже оскільки я їх видалив, то відповідно він каже, що немає таких об'єктів. І вони з оперативної пам'яті у вас просто видаляються. Все окей, все нормально працює. Ви можете зустріти отакий запис: РМ ліс LS. От Якщо бачите такий запис в, в скачаному якомусь скрипті, десь хтось вам колись побачить таку штуку, він е, начебто все окей, але краще такий запис взагалі ніколи ним не користуватися. Чому? Тому що на сайті Тадівсу, Tadiverse... чимало Чи працювати, десь, напевно, я зберіг. Так, щось є неправильно, зберіг посилання. Ну, коротше, тут прям є окрема стаття, яка каже, чому горить, пригорає у тих, хто бачить таку штуку. Чому? Ну тому що, по-перше, представте собі ситуацію, що для, до вас прийшов якийсь скрипт зовнішній. да Хтось для вас написав скрипт. І в нього в самому початку там написано: Рм до рівня рем дорівні ліст дорівнює ЛС. І що це означає? От, ну, давайте я зараз прямо напишу. Воно видаляє все моє оточення. Всі функції, які я написав, все-все-все, воно видаляє. Чому це проблема? Проблема в тому, що якщо ви працювали в якійсь певній сесії, відкрили, і воно вам видало все, що у вас було. Ну, навряд чи ви так хотіли, щоб воно відбувалося. Навряд чи. Е, тому отаку штуку краще не використовувати. Та, і є ще така функція set work директорії тобто вказати робочу директорію. Така сама штука краще не користуватися. Тому чому? Тому що коли пишуть скрипти, досить часто можуть написати таку штуку. Що там е функція set VD це вказати робочу директорію. Тобто звідки мені брати файли? А тепер представте, що ви цей скрипт відправляєте своєму сусіду. В нього інший комп'ютер, в нього. Uh, немає цієї папки Джені, шлях, ну, коротше, шлях тільки унікальний. Да? Відповідно, починаються проблеми. Тобто код працювати не буде. Що для цього треба робити? Для цього треба використовувати пакет хер. Тому що він робить наступним, наступну штуку, він робить код, відтворюваний на будь-якому комп'ютері. Ми з ним, напевно, що. Ми ще познайомимось, ну, коротше, такі штуки краще не використовувати. Віддосі я досить часто зустрічаю таку страшну штуку. Посилання я перероблю. А, чому? а я бачу, я там пробів вставив. 12 пробів, а потім уже Окей. А, є є-є. І ще є така штука, як Detach. Функція detach пакет, якийсь певний, ми можемо вказувати, який пакет ми хочемо відключити. Ну, такою штукою насправді досить рідко користуються. Упевно, що й не потрібно не користуватися. І ще є штука видавання графіків. Ось, наприклад, функція Dev-Off робить наступну штуку. Вона прибирає з оперативної пам'яті всі графіки, які у вас були намальовані. Ось, наприклад, давайте я намалюю. А, графік. Простий графік, да? І тепер. Я можу тут бачити, б'є бігунок вліво-вправо да, в цій даєшки, тобто я можу там будувати ще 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 дуже-дуже багато графіків, і вони всі будуть тут зберігатися. І якщо я захочу його потім, всі графіки прибрати, я просто можу натиснути DeF-Off, і тоді всі графіки в мене прибираються. Це може зекономити вам життя і оперативну пам'ять комп'ютера. Взагалі, треба оперативною пам'яттю комп'ютера користуватися досить обережно, тому що. Вона обмежена, і коли ви працюєте з якимись високооб'ємними да, датасетами, все це буде зжирати вашу оперативну пам'ять. Той самий Pandas, наприклад, він взагалі, е, ну, короте, якщо у вас датасет має об'єм, це СВК ваша, наприклад, має об'єм 1 ГБ, то Pandas, Взагалі там зжере у вас 5 гігабайтів оперативної пам'яті. А якщо ви захочете ще з цим щось попрацювати, якимось там чином маніпуляції, агрегації, все це буде в оперативній пам'яті. А тепер представте, що ви працюєте на ноутбуку. І відповідно в якийсь певний момент може статися халепа. Тому до оперативної пам'яті треба ставитися з повагою. Є, в принципі, а, ну і ще є оці віконечка. В environment є прибрати. Всі об'єкти, да, і в поті так само є. Давайте ще раз намалюю. Да, і є така сама, сама клавіша перебрати всі об'єкти, очистка. І що у нас ще є? Ну, наче... А, ну і ще хістері можна почистити. Ну, вірніше, історію консолі можна почистити. Ну і так далі. Тобто такі смітнички вони є, якщо не хочете їх бачити, можете ними користуватися. В принципі, на сьогодні все. Швидко, гавопом по Європам, ми з вами пройшлися. Я вам рекомендую а, почитати ще цю штуку. В чат вам кидайбусом. В моєму підручнику з основними маніпуляціями структурами даних? Якщо захочете, хоча ми попереду ще, скоріше за все, якусь ну, певну лекцію я ще цьому буду присвячувати структурами даних, там з пакетами як працювати і так далі. Тобто вам така війна зараз, повторюю, у нас часу мало, хочеться щось встигнути, а ми не встигаємо, тому що у нас півсеместру через війну пропало. Якось так. Які питання у вас є? Що ще пояснити? Що не зрозуміло, чи зрозуміло, чи нічон зрозуміло, якісь пропозиції.